необхідного будинку парти 84А. Коротенько розповіли про те, що були вироблені зелені насадження. Фактично зайнята сквер для цього будинку. Сваї дійсно забивалися на глибину 24 метри. І це при тому, що місце будівництва знаходиться в центральному історичному ареалі міста Києва. В історичній місцині Кобрявець і будь-які роботи повинні проводитися виключно за археологічного нагляду і з дозволу Міністерства культури України як центрального органу охорони культурної спадщини в Україні. Такого дозволу не було отримано взагалі. Будівництво, нагадаю, почалося в 2010 році, але лише в 2013 році органи Держархпотконтролю почали більш-менш комплексну функцію контролювати це будівництво. Вони просто побачили, що порушення такі кричущі, на які не можна реагувати. Саме тоді і були видані приписи про зупинення будівель будь-яких робіт на об'єкті, але вони ігнорувалися і ігноруються забудовником до цього часу. Забудовник оскаржував в суді з тих чи інших причин всі постанови етапі про накладення штрафів. До речі, бюджет також недоотримав кілька мільйонів гривень надходжень від цих штрафів. Ну і що стосується інших порушень. Величезні порушення вимог пожежної безпеки, про які ми говорили. Це недотримання пожежних розривів, це невлаштування вогнестійкої стіни, непроведення випробувань будівельних конструкцій на пожежне безпечення. Це означає, що у випадку виникнення пожежі загроза існує не лише майну пролеглої існуючої забудови, але і життю і здоров'ю людей. Це